Напередодні дня народження Тараса Григоровича Шевченка в дитячій школі мистецтв відбувся конкурс «Огляд читців», а 10 березня у кіноконцертному комплексі назвали переможців. Коли ми говоримо «Україна», звісно, в першу чергу ми говоримо про Тараса Григоровича Шевченка. Без його творчості неможливо просто уявити нашу Україну. І отож дуже приємно, що дуже багато наших славочан, дітей долучилося до міського етапу обласного конкурсу читців імені Тараса Григоровича Шевченка. Всі ви неабияк талановиті. Були такі щирі емоції, що іноді навіть десь блищали очі, і ми затамовували подих від того, як ви вмієте щиро сприймати поезію великого кобзаря, від того, як ви вмієте володіти українським словом, як ви щиро любите українську мову, Україну і свій Славутич. Отож, ще раз дякуємо всім, оплески. Майже всі учасники конкурсу отримали грамоти та подарунки. А переможці удостоїлися права декламувати вірші Тараса Григоровича на концерті з нагоди вшанування пам'яті кобзаря. Як не любити зими сніжно-сині на Україні моїй, саду старого, пухнастому іні, сивих веселих завій? Як не любити весни многошумної, мед, пахучих суцвіть? Як не любити роботи розумної, праця, що дух веселить? Думи мої, лихо мені з вами. Чом ви стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? В концертній програмі взяли участь ансамбль бандуристів «Калинонька», ансамбль сопілкарів та зразковий ансамбль домристів «Веселка». Як весна оновлює природу, так само поезія великого Тараса оновлює наші душі. Закликає бути чесними і милосердними, щиро любити свій народ, свою Україну. О, люди, люди, не бураки! На що здалися вам царі? На що здалися вам псарі? Ви ж таки люди, не собаки. Вночі і оживець, і мряка, і сніг, і холод, і нева. Тихесенько кудись несла тоненьку кригу попід мостом. А я отож таки вночі іду та кашля йдучи. Дивлюсь, неначе ці ягнята ідуть задрипані дівчата. А ті сердешний інвалід. Українське слово, українська пісня, український танець – це душа народу, його краса і велич. Ти ж не лякайся, що осінні женіки змочеш в холодну розу. Я ж тебе, милая, аж до Володарем гран-прі конкурсу читців стала учениця ліцею Мулач Анастасія, яка й буде представляти Славутич на обласному конкурсі. Ой, піду я Богу помолюся, та піду я у найми наймуся, та куплю я, мамо, черевики, та найму я троїсті музики, нехай люди не здивуються, як я потанцюю. Доленько моя, не дай мені вік дівувати, коси мої плести заплітати. По завершенню концерту пам'яті кобзаря присутні поклали квіти до погруддя Тараса Григоровича Шевченка.